За чудовий день, який Бог дарує для нас, і милосердя Боже, яке береже нас до цього часу, давайте церква Господня скажемо слава нашому Господу. Glory be to God, church. Ми маємо, як я вже говорив, служіння перед лицем Господнім, яке нас направляє на певні цілі. We have a service this morning that with a different purpose. І ми робимо це во ім'я Господнє і для слави Божої. And we do this in the name of our Lord Jesus Christ and for his glory. І щоб не бути голослівним, я хотів би читати Слово Боже. And I will turn to the Word of God. Яке дає нам підвалину з нашого служіння і нашого життя перед Богом. That is a foundation of our service and our ministry to God. Друге послання апостола Павла до коринтян. Second Corinthians. Я читаю 9 розділ, 10 текст. Chapter 9, verse 10. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть, примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої, щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богу подяку. Бо діло служіння цього не тільки виповняє недостачі святих, але і багатіє багатьма подяками Богу. Амінь. Апостол Павел дає своє слово для нас сьогодні, для Церкви Божої. Apostle Paul, he speaks a message to our time and to our church today. Я сьогодні вітаю, дорога церква, вас всіх, які сьогодні є присутні в цьому служінні з цим чудовим святом, днем жнив або днем подяки Господу. I would like to greet the whole church with a celebration of Harvest Day. Це є велике свято сьогодні не тільки для нас, але воно було цінне в Ізраїлі. This is a great celebration not only for us, but it was a great celebration for the Jews in Israel. Я хотів би, щоб цей напрямок був не інакше сьогодні нашого серця, щоб воно було відкрите перед Богом і було наповнене подякою Господу. I would like for our hearts to be filled with joy and thanksgiving to our Lord. Ми читаємо, де в Слові Божому повторені закону 16 розділом, 16 текст говорить про те, що кожна чоловічої статі людина, вона повинна предстати перед Господа три рази в рік. We read in Deuteronomy 16:16 that the whole every male needs to stand before the Lord three times a year and bring a gift for him. Ізраїль це прекрасно розумів, і він знав ці свята. Це була Пасха, це було не іначе П'ятидесятниця, і це було День кучок. And all the Jews, they knew about these three celebrations. It was the Feast of the Unleavened Bread, the Feast of Weeks, and the Feast of Booths. Але характер цього служіння був особливий. But the purpose was very special of these services. Кожна людина чоловічої статі, вона повинна предстати перед Богом і не з порожніми руками. Every male needed to stand before the face of God and not empty-handed. Я думаю, що сьогодні для нас є певне направлення, що ми повинні щось принести перед Господом. This gives a direction for us as well, that we as well must bring something before our Lord. Наш Бог є Бог справедливий. Our God is a just God. Ми сьогодні сіємо, ми сьогодні працюємо, і ми сьогодні маємо плоди, які дає земля для нас. Today we are able to sow and we are able to reap the fruit of this land. І ці плоди, вони сьогодні є для нас, і ми користуємося ними, і вони є багаті, і ми радіємо тому. These fruits are given to us, they're very enriched, they are for our families, for us. Бог не обманює людей. God, he does not deceive people. Він справедливий Бог. He is a just God. І те, що ми сіємо, ми збираємо. And what we sow, a time comes that we gather.
Ми можемо сіяти багато, брати і сестри. We are able to sow much. Різне насіння можемо сіяти. Various seeds we can sow. Але збирати ми будемо одне. But we will only reap one. Те, що ми посіяли. What we have sown. Іншого ми не зберемо, брати і сестри. We will not gather anything else. І нам сьогодні це служіння говорить не іначе, знаєте, про подяку Господу. And the service gives us a direction to come before God with a heart of thanksgiving. Я розумію, що мій час обмежений. I understand my time is very limited. Я не можу розводити теологічні теми сьогодні. I'm not going to be able to put out a whole topic this morning. Теми подяки Господу. The topic of thanksgiving. Теми закону сіяння і жатви. The topic of the law of sowing and reaping. Тему жнив. The law of harvest. І тему наших плодів, які ми повинні приносити перед Богом. And the topic of the fruits that we must bring before our Lord. Але ми повинні прекрасно розуміти, де ми прочитали, де апостол Павел каже, а той, який дає насіння сіячеві, і хліб на поживу. But Apostle Paul, he says, the one who gives seed to the sower. Він є Бог, який дає все і во всьому. He is the God that gives all in all. І ми сьогодні прекрасно повинні розуміти, що все в контролі Божому. We must understand that everything is under God's control. Я слухав у п'ятницю служіння наше. Listening to the service on Friday. І один брат виразився так, і він виразив і сказав про те, що каже, я побудував їм, я поставив, дав фінанси, я зробив це. І каже, це моє, і мені належить подяка в чомусь. A brother was saying about his time that he invested into his house that he built for his family, and some praise should go to that individual, the homeowner. І я реально розумію сьогодні, що є праця, яку ми вкладаємо, яку ми робимо, і в нас піднімається наше его, і ми кажемо, це моя рука зробила, це я зробив. There is time that we invest ourselves into the things that we have, the belongings that we have, and our ego can grow from that. Був один цар, який також дивився на красоту своєї імперії і говорив теж, це зробила моя рука. There was a king that looked at his empire, that looked at his kingdom, and he said, my hand has reached this. Але Бог що сказав йому, і де то повів його в інші пустелі, де він питався, знаєте, травою, і їв все те, каже, в нищеті і в біді своїй. But God, he had led him a different direction. He led him through poverty so that he can come to the realization. І після того він зрозумів і сказав, ні, це Господь, Бог, він є творець цього, і все во владі його. But after his season, he exclaimed, saying that this is God, and I have accomplished this with the hand of God. Я вертаюся до своєї думки, і ми вертаємося до того, що ми робимо багато чого своїми руками. I would like to mention that we labor a lot with our hands. Але є той, що над нами. But there is a God that is above us. Який дає нам життя. That gives us life. Який дає нам силу. That gives us strength. Який дає нам заробити ті чи інші фінанси. That permits us to earn finances. І ми сьогодні повинні прекрасно розуміти, навіть в цій країні, в якій ми живемо. Even in this nation that we live in today. Ми під контролем Божим. We are under God's control. Да, нам сьогодні є приємно в цій країні жити. Very glad to be in this country. Хто докаже, що сюди ракети не долітають? Someone says that the missiles they never reach the states. Вони летять до Ізраїля або до України тільки. They only reach today's day Israel and Ukraine. І ми не знайшли спокійне місце, де ми можемо спокійно жити для задоволення свого тіла. And we found a resting place where perhaps we can live for ourselves. Але Дух Божий говорить інше. But the Spirit of God speaks otherwise. Що можуть прийти інші обставини. That the circumstances can change. Може помінятися направлення політики. The direction of politics can change. Можуть постати інші царі. The other kings can arise to power. І навіть люди будуть говорити однією мовою і не будуть розуміти один одного. And people can speak one language yet not understand one another. І ми повинні признати в тому, що Бог є, який все во всьому наповняє. We must acknowledge that everything belongs to our Lord.
Тому сьогодні наше життя в руках Господніх. Our life is in the hand of God. І всі наші даяння, які ми використовуємо або вкладаємо сьогодні тут на землі, це ще в руках Господніх. All the gifts that we use here on this earth, they all belong to God. Друзі сьогодні є серед нас, які теж що-то планували, що-то думали. We have friends amongst us that also planned things in their lives. Але сьогодні інші обставини, інше здоров'я, і вони кажуть, неможливо це робити. But circumstances change and our health can be in a different state. Тому, брати і сестри, подяка Господу, це сьогодні основна жертва перед Богом. And dear friends, the offering of praise is our goal this morning. Апостол Павел до євреїв говорить, що жертва хвали – це плід уст наших, прославляючих ім'я Його. Apostle Paul says that the fruit of your lip is the praise that belongs to God. Наше егоїстичне ставлення сьогодні і наше таке направлення, ми забули про те, що ми є залежні від Бога. When a person becomes self-centered, he forgets that he is dependent on God. І нам потрібно сьогодні обернутися до тих істоків, які говорить Біблія. We must turn to the scriptures, what the scriptures tell us. Ми признаємо сьогодні те, що ми живемо в цей час, що люди є невдячні, де каже апостол Павел до Тимофія. We acknowledge that we live in the time, as Apostle Paul says, that people will be ungrateful. І наші обставини сьогодні нам говорять про те, що ми повинні переглянути пріоритети. And our circumstances tell us to search our priorities. Апостол Павел до Солунян в першому посланні, 5-му розділі, 18-му текстом говорить нам про те, що каже: "За все дякуйте Господи, ібо така воля Божа про вас в Христі Ісусі". Apostle Paul says in Colossians to be grateful for everything because of this is the will of God. Ми повинні дякувати за все Богові. We must thank God for everything. Ми є в залежності від Бога. We are dependent on our God. Ми Його творіння. We are His creation. І ми розуміємо, що без Нього нічого не може. And we understand that without Him we're unable to do anything. І все, що стається, стається по Його волі. And everything that happens, happens accordingly to His will. Сьогодні політики, теологи, богослови задаються питаннями, кажуть, дають питання, як і коли зупиниться та чи інша війна. Politicians or theologians, they may predict when one or another war may come to an end. Хто-то піднімає і говорить про те, що йде вже третя світова війна, коли ми дивимося на Ізраїль. Someone says that we are already during a World War III. Але ми читаємо Слово Боже, Євангеліє Матфія, 24 розділ, говорить нам про це, що каже, коли почуєте про воєнні слухи і про війни, каже, не ужасайтесь, це тільки початок. But Matthew chapter 24 says that when you hear the rumors of war, do not be afraid, because this is just the beginning. Я думаю, Господи, а як же буде далі? Які будуть далі обставини, як буде церква проходити? I ask myself a question, how are we, what awaits for us in the future? How is the church going to live through those times? Тому сьогодні жертва подяки або жертва хвали, вона є цінна перед Богом. The offering of praise is very important to our Lord. Нам є приємно тоді, брати і сестри, коли наші діти приходять до нас і дякують нам. We enjoy when our children come to us and thank us. Тим паче Бог сьогодні чекає жертви хвали і подяки від нас. God is the same way. He awaits our thanksgiving to Him. Коли ми дякуємо Богу, брати і сестри, ми пізнаємо волю Божу. When we thank our God, we fulfill His will. Ми прекрасно розуміємо, коли ми стоїмо в молитві, коли Бог вислухав нашу молитву, а коли просто вона пройшла візуально. And we understand and we sense when our prayer is sincere before God or not. Тому сьогодні дякувати Богу, воно чекає Бог цього плоду від нас. God awaits for the fruit of praise from every one of us. Давид неоднократно в своїх псалмах говорить, починаючи з 190 по 106 псалом, він конкретно говорить про це: дякуйте Господу, бо добрий, бо Він, і навіки Його милосердя. King David, he says in Psalms that to thank God for His mercy endures forever.
Давид розумів навіть тоді, коли переніс ковчег із Кіріату і переніс до себе, каже, до Єрусалиму, то ми бачимо, як він зробив це служіння. We read when David, he transported the ark into Jerusalem. We understand there was a whole celebration. У нього були певні нарушення. He violated certain laws of God. І коли він побачив, що він не робив не так, як написано було в слові, в законі тоді, того часу. When he understood that he was transporting this ark not accordingly to God's laws. Його обняв страх, і він покаявся, і звернувся, і поставив тих священників, і тих людей, які мали не вести ковчега, а нести на шестах. He feared the Lord at that moment, and he decided to replan the transport of the ark, and he had the priests now carry it instead of putting it on the donkey. І після того, як він вніс цей ковчег, він несе хвалу Богові. And when they carried this ark in their hands, they worshipped God. І він пише 103-й благословенний псалом про подяку Господу, що Бог благословив його. In Psalm 103, he brings praise to God. Коли ми дякуємо Богу, брати і сестри, ми розв'язуємо свої проблеми. When we thank God, some issues, they begin to resolve in our life. Я пригадую Ізраїля, брати і сестри, який підійшов до стін Єрихона. It brings me to Israel when they came up to the walls of Jericho. Який перейшов Йордан і наближався до Єрихона. They crossed Jordan, they were approaching the walls of Jericho. Але Бог говорив до Ісуса Навина. But God, he spoke to Joshua. І каже, зроби все необхідне, те, що потрібно було зробити. He says, do everything that you must do. Старше покоління, яке вимерло в пустині, і народилося молоде покоління. The older generation that died in the wilderness, now you have to reteach the young generation. І Бог каже, нароби собі камінних, каже, ножів, і обріж молоде покоління. And God talks about the circumcision of the younger generation. Зроби цей обіт, який був даний через закон. And fulfill this promise that you made when God gave you his law. А після того ми читаємо, він справив Пасху в Галгалі. And then we read that they celebrated Passover. І тоді дає постановлення, як іти до того Єрихону. And then he gave an instruction how to approach the walls, the city of Jericho. В нашому житті, брати і сестри, є багато тих стін, або є багато тих перешкодів і тих переград, які сьогодні дають нам певні, знаєте, свої тісноти, і ми не можемо іти благословенно перед Богом. There are certain walls or barriers that are in our life, and we can't move forward unless they come down in our life. І Бог каже до Ісуса Навина, нехай 7 священників візьме 7 труб. And God tells Joshua so that 7 priests lift this up. Переді будуть йти озброєні люди. In the beginning, there will be men that will be armed. Потім будуть іти ті священники. In the center, the priests will march. За ними буде йти ковчег завіту. Behind the priests, the Ark of Covenant will follow. А взаді буде йти воїни і Ізраїль. And in the back, there will be warriors and the rest of Israel. Зроби так, як я сказав, каже Господь до Ісуса Навина. And God tells Joshua, follow my instruction. І перший день ви обійдете по одному разі. Кожних 6 днів ви обійдете по одному разі. And he says, for 6 days you will walk around Jericho. Народ буде мовчати і не буде ні слова говорити. The marchers will be silent. Тільки священники будуть сурмити в сурми. Only the priests, they will blow the trumpets. А сьомого дня ви обійдете 7 раз. But on the seventh day you will walk around 7 times. І коли обійдете 7 раз, і священники будуть сурмити в сурми. And on the seventh time, when you hear the priests blowing the trumpets. І по моїй команді, коли я скажу закричіть, каже, ви всі крикнете. And when I tell you to exclaim, you will exclaim. І впадуть стіни Єрихона. And the walls of Jericho will come down. Брати і сестри, dear brothers and sisters, будуть падати наші стіни,
коли ми будемо дякувати Богу. The walls will come down in our lives when we praise Him. Коли ми будемо прославляти ім'я Боже. When we worship Him, walls will come коли down. Коли ми будемо приносити жертву хвали. When we will bring the sacrifice of praise, walls will come down. Вона буде відкривати нам простори благословіння. It will open walls of blessings. Я знаю, це трудно, брати і сестри. I understand it's difficult at times. Ми не раз дякуємо тільки за те, що є добре. At times we thank God only for the good times. Але як цінно сьогодні дякувати за все, що Бог дає для нас. It's very important to thank God for everything. Ми тим пізнаємо волю Божу. We acknowledge God's will in such Бог way. Бог дає нам не що інакше своє благословення. God gives us His blessing. І Він сьогодні чекає на твою жертву. And He awaits for your offering. Ти прийшов пред лице Господнє. You came before the face of the Lord. Бог не обманув тебе. He did not deceive you ми this morning. Ми сьогодні маємо всі плоди. We see all the fruits that He ми promised. Ми маємо всі даяння сьогодні. All the gifts of God we ми have them. Ми маємо хліб і одежу. We have bread and clothing. Кровлю над головою. We have a roof over our head. Ми маємо достаток. We have abundance. Ти прийшов те служіння. You came to the service. І Бог каже, не приходь з пустими руками. But God reminds you to not come before Him empty-handed. Що ти можеш принести для Бога? What can you bring before God this morning? Для Ізраїля були певні умови. For Israel, there were conditions. По обставин свого маєтку вони могли приносити свої жертви. Depending on their circumstances or their income, they were able to bring a sacrifice. Хто-то міг принести ягня, хто-то міг принести козля. Someone was able to bring a lamb. Хто-то міг принести просто пару голубів. Someone was only capable of bringing a few doves. А хто-то міг принести трошки муки. But someone was able to bring а just flour. Просто приніс пальмове віття. Someone came with just a palm tree. А хто-то просто взяв з верби віття і колихав і приніс перед Господа. And others brought palm branches and they brought them before God. Христос дивився на ту вдову, яка положила дві лепти. Christ he saw the widow that brought only two coins. І він сказав, вона найбільше положила. He says that she brought the most. І це, брати і сестри, правда. It is true. Ми читаємо 7 розділ Євангелія Луки. Luke chapter 7 we read. Про Симона, який взяв Ісуса Христа до себе, запросив. About Simeon who took Jesus. І ми читаємо про те, що прийшла грішниця. We read about the adulterer that came. І просто волосся сльозами умивала ноги Ісуса. She was wiping the feet of Jesus with her hair. І миром мастила ноги його. And she washed his feet with spices. І Симон дивиться і каже, не інакше, каже, о, якби він знав, що за чоловік, що за жінка прийшла до нього. But Simon thinks to himself, if only he knew what woman approached him. Але Христос каже, Симоне, я маю дещо тобі сказати. But Christ said, Simon, I have something to tell you. В одного вірителя було два пожники. A master had two servants. І каже, один був винен 500, інший 50 динарів. One owed him 50, the other owed him 500 denarii. І він просив всім, і тому, і тому. And he asked one and another. Симоне, скажи, хто більше полюбить мене? He forgave one and another, and he says, who will love me more? Той, що більше просив. The one who was forgiven more. Я прийшов додому твого. I came to your home. Ти не дав мені води на ноги. You haven't even given me water on my feet. Ти не дав мені поцілунка. You haven't given me a kiss. Ти не дав мені оливи на голову мою. You haven't given me oil on my head. А вона сльозами умиває і волосся витирає ноги мої. But she wipes my feet with her hair and her tears. Сьогодні, брати і сестри, Бог чекає на нашу жертву. Today God awaits for our offering. Юначі, дівчини, старці, стариця, середні літа, Бог звертається до тебе. Young or old, God he turns his attention to all. Він не просить сьогодні ягнят. He doesn't ask for a lamb. Він не просить матеріальних цінностей. He doesn't ask for materialistic things. Ми читаємо в псалмах про те, що Бог каже, ви приносите мені це все. In Psalms we read, God says, you bring me all this. А я хочу, каже, подяки і милосердя Божого. But I want a praise from you and mercy. Нехай сьогодні наше серце буде відкрите перед Богом. Let our hearts be open before God. Нехай ми будемо наповнені подякою Богові. Let our hearts be filled with praise. Якби не Господь. If it weren't for God.
Я не знаю, де б ми були. I don't know where we would be. Якби не Бог, я не знаю, яка доля була б твоя сьогодні. If it weren't for God, I don't know what our fate would look like. Не думай, що ти такий мудрий. Don't think that you're so wise. Сильний. Or powerful. Знатний. Or knowledgeable. Є Бог. There is a God. Який керує твоїм життям. That is in control of your life. І він сьогодні звертається до тебе. He turns to you this morning. Принеси сьогодні жертву хвали. Bring an offering of praise. Хай це буде пару слів. May it be a few words. Але хай серце твоє буде відкрите. But may your heart be open. Твоя доля в його руках. Your fate is in his hand. Твоя праця, твій успіх, все в його руках. Your destiny, your work is in his hand. Сьогоднішній і завтрашній день в руках Божих. Today's and tomorrow's is the Lord. І хай сьогодні жертва хвали прийде при лице Господнє. May the offering of praise be heard from you. We will stand before the face of God. І ми будемо молитися, брати і сестри. Я хотів би, щоб Бог сьогодні чув нашу молитву. I would like for God to hear our prayers. Не тільки пастора. Not only the prayer of the ministers. Ну, щоб кожна душа сьогодні прославила Бога. But every individual could praise God. Приходимо при лице Боже. Let us stand before Him. Схиляємо свої коліна і молимося до Нього. Let us kneel down and pray. Амінь.